Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому. У студії для вас працюю я, Марко Ручка. Вітаю. І про головні події понеділка дивіться просто зараз. У Дніпрі один із студентських гуртожитків під загрозою обвалення. Комунальне підприємство «Теплоенерго» готове постачати тепло у будинки дніпрян. В ході спецоперації бійці КОРДу затримали 4 членів злочинного угрупування. У Підгородному прямо на подвір'ї реконструювали козацький човен. І про це все більш детально. Керівництво КП «Дніпровський метрополітен» закупило неякісне обладнання. Це поставило під загрозу роботу метро та життя людей. Таку інформацію повідомила на офіційній сторінці у Фейсбук Служба безпеки України. Оперативники спецслужби задокументували, що наприкінці 2017 року посадовці придбали комерційної структури обладнання часів Радянського Союзу. Під виглядом нового, яке виявилося непридатним для використання. Сума контракту становила 2,6 мільйона гривень, хоча насправді вартість закупленого металобрухту була максимум 100 тисяч гривень. За висновками профільних експертів, через дії керівництва КП виникла реальна загроза у метро. Наразі керівнику КП та директору комерційної структури повідомлено про підозру вчинення злочину. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу фігурантам справи. Триває досудове слідство. У Дніпрі один із студентських гуртожитків під загрозою обвалення. Усе через велику тріщину у стіні. Наші журналісти побували на місці події. Деталі у наступному сюжеті. Гуртожиток номер 2 Дніпровської політехніки під загрозою обвалення. 5 жовтня на розі п'ятиповерхової будівлі просіло асфальтове покриття тротуару та утворилося провалля розміром 3×2 метри та глибиною близько 1,5 метрів. На першому поверсі будівлі аптека, вона також пішла тріщинами. За цією справою відкрили кримінальне провадження та вже розпочались першочергові слідчі дії. На даний час в результаті події, повторюсь, да, постраждалих немає, подія зареєстрована до ЄО Соборного відділення поліції та слідчим відділом Соборного ВПФ, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 367 Кримінального кодексу України, а саме службова недбалість. Рятувальники засипали у провалля близько 25 кубічних метрів землі та 10 кубічних метрів бетону. Наразі будівля відключена від газу, електро та водопостачання. Туди висипали 25 кубічних метрів землі і 10 кубічних метрів залили бетону для того, щоб укріпити цю будівлю. Також встановлено, самі роботи проводила компанія «Лімак», яка займається будівництвом метро. Також встановлені маячки для того, щоб слідкувати, чи є подальші здвиги в цій будівлі і наскільки вона є вирогідність того, що вона може впасти. Більш ніж 200 мешканців евакуювали з аварійної будівлі та переселили в інші гуртожитки. Студентів перевели на дистанційне навчання. Сергій навчається у Дніпровській політехніці на першому курсі. Приїхав з Мар'їнки, що на Донеччині. Хлопець каже, ситуація з гуртожитком неприємна, але він вдячний студраді та керівництву вишу за підтримку. Смотрите, я приїхав якби з, ну, горячей точки, говорят, Маринка, как бы это, да, там война идет, вот. И то есть, смотрите, мы там так от бомб не бегали, как здесь вот бегаем от этой трещины. Наразі на місці події працює надзвичайна комісія разом з рятувальниками. Фахівці обстежують будівлю гуртожитку. Вся територія навколо очеплена, тут чергують патрульні поліцейські та муніципальна варта. Ввечері комісія обіцяє точно сказати, наскільки зміниться рух громадського транспорту. Ми слідкуватимемо за цими подіями. Марко Ручка, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі в ході спецоперації бійці КОРДу затримали 4 членів злочинного угрупування. На їх рахунку десяток майнових злочинів. Під час затримання у чоловіків вилучили гранатомет, 5 пістолетів, патрони до них, а також речові докази. Все це направили на експертизу. Обшуки відбувалися в рамках кримінального провадження. За скоєний злочин підозрюваним загрожує тюрма від 7 до 12 років. Також поліція встановлює інших учасників злочинного угрупування. Всі вони мешканці міста Дніпро, вік вказаних злочинців приблизно 25 років, плюс-мінус. Всі неодноразово раніше засуджені за скоєння тяжких кримінальних правопорушень. Злочинці пересувалися на автомобілях BMW X6 і Hyundai Elantra. Автомобілі затримано, вилучено. Всі слідчі дії проводились в рамках кримінального провадження, порушеного за частину 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Вогонь охопив житловий будинок у Дніпрі на вулиці Михайла Вербицького Шевченківського району. Виникла пожежа в одноповерховому будинку. Вогонь знищив дах, перекриття, побутову техніку та домашні речі на загальній площі 100 квадратних метрів. Загиблих та постраждалих немає. Ліквідували пожежу 15 чоловік особового складу та 4 одиниці спецтехніки. По Михайлу Вербицького, 25, надійшло повідомлення про пожежу о 5 годині 20 хвилин. На місце прибуло 3 відділення пожежно-рятувальних підрозділів, в 6:48 локалізація, на даний момент ліквідація пожежі. У Кривому Розі правоохоронці знищили посів культивованих конопель. У 43-річного місцевого мешканця правоохоронці виявили та вилучили 16 рослин наркотичного вмісту. За цінами чорного ринку їхня вартість понад 100 тисяч гривень. Також у чоловіка знайшли пістолет Макарова та 8 патронів калібру 9 мм. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини події. Комунальне підприємство «Теплоенерго» готове постачати тепло у будинки дніпрян. Готуючись до зими, комунальники замінили більше ніж 10 кілометрів теплових мереж. Капітально відремонтували 27 котлів та відновили теплову ізоляцію на майже 37 кілометрів теплових мереж. Людмила Костюченко мешкає в будинку по вулиці Запорізьке шосе 19 років. Половина з них намагалася добитися тепла у квартирі. Раніше і вона, і сусіди скаржилися. Взимку температура в оселі ледь сягала позначки плюс 15. Аби вирішити проблему, у районі звели нову котельню. Запустили її торік. У людей до цього часу було холодно. Стіни були покриті плесінню. Маленьких дітей, стариків, повний дім. Поэтому было невозможно жить в такой температуре и с такими мероприятиями. Очень благодарны всему руководству города. Благодарны, не знаю как, все ожили, люди, дети, о том, что у нас есть такая возможность согреться і получать тепло. У будинку по вулиці Підмогильного, 17Т, була інша проблема. Теплоелектростанція «Дніпрошина» відмовилася постачати теплову енергію на житловий фонд. Тому уже у масиві Кротово звели нову котельню. Вийшло нове, сучасне котельне, яке, будемо говорити, отоплює 17 жилих домів, які знаходяться від Краснополя і до Мирного, і до вулиці Кротова. Больницю, по-моєму, один садик. Держенергонагляд Дніпропетровської області підписав акт готовності підприємства. Комунальники виконали всі необхідні заходи, щоб на якісному рівні провести опалювальний період. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині запрацювала Державна служба якості освіти. Вона контролюватиме навчальні заклади, надаватиме їм методичну допомогу та супроводжуватиме освітню реформу. Державну службу якості освіти на Дніпропетровщині очолить Наталія Олійник. Вона зазначила, що на 2020 рік заплановано вже 6 перевірок.
Це сучасна установа, яка буде співпрацювати з учасниками на всіх ланках галузі освіти в Дніпропетровській області, з учасниками освітнього процесу, починаючи від учнів, батьків, вчителів, директорів закладів освіти і органів управління освітою, і надавати дієву методичну сучасну допомогу. Наші повноваження не такі широкі, але ми відповідаємо за зовнішню систему забезпечення якості освіти у закладах загальної середньої освіти області, тобто в школах. Ми не маємо жодного морального права зайти на перевірку у школу, поки відповіді на всі питання ми не дамо як батькам, як адміністрації школи, так і учням. Тому перш ніж ми будемо проводити інституційні аудити, а інституційний аудит є однією із новел нового закону України про освіту, він повинен пройти в кожній школі протягом одного разу на 10 років. Звичайно, ми розуміємо, що це мало. І покладання, важливі покладання лише на внутрішню систему забезпечення якості освіти. За це буде відповідати керівник закладу, директор школи. Фестиваль Be Healthy – наймасштабніша подія України в області здоров'я, спорту і краси. Пройшов вихідними у Дніпрі. 6 локацій розмістилися на одному майданчику. Там проходили майстер-класи, інтерактиви та презентації. Головний меседж – наше здоров'я в наших руках. Можна було прослухати лекції від професійних медиків, косметологів та дієтологів. На головній сцені свої інтерактиви проводили медійні особистості. Зокрема, про психологічне здоров'я розповідав Дмитро Корпачов, про культуру харчування Костянтин Грубич, а знаннями про жіноче самопочуття ділилася Людмила Шупенюк. Також на фестивалі був відомий боксер В'ячеслав Узелков. Із журналістами він поділився планами, також зізнався, що проєкт «Зважені та щасливі» надихнув на написання книги. Я планую випустити книжку саме про зважених та щасливих. Я тільки не можу за контрактом це робити, але ж я вже пишу і буде дуже цікаво. Я відкриваю школу зі схудненням і сам буду займатися навчанням людей і тренерів, займатися з повними людьми. Школу боксу не планую, тому що є мої такі особисті неприязні, але ж зі схуднення я буду відкривати школу, яка не буде мати аналогів саме у СНД. У Підгородному прямо на подвір'ї реконструювали козацький човен. Група ентузіастів вирішила самостійно збудувати зменшену копію козацького струга. Він довжиною 9 метрів, виготовлений із дерева, має бути придатний до використання на малих річках. За кресленнями 17 століття на Дніпропетровщині відтворили козацький човен. Козаки Старосамарської сотні власноруч побудували козацьке судно на основі відомих археологічних знахідок та переказів дослідників. Струг, саме так називається човен, одна із суден, на яких козаки здійснювали морські походи. Він відрізнявся легкістю і повороткістю. Будуючи такі човни, сучасні козаки дотримувались технологій, які використовували їхні предки кількасот років тому. Він завдовжки в 9 метрів. Має бути придатний до використання на малих річках. Рік тому наш козак Шапа запропонував зробити човен. Ну, він давно думав зробити його. Рік тому ми це вдвох розпочали будівництво, потім підключилися інші козаки. І от в цьому році закінчили. Мета – це експериментальна історична побудова плоскодонного козацького струга. І мета – перевірити, як вони ходили по малих ріках, бо всі інші не будували ще ні плоскодонного. Василь Дудко гордо носить звання козак протягом 5 років. Каже, у Старосамарській сотні він та його побратими дотримуються звичаєвого права, поширюють українські традиції та популяризують багату культуру нашого народу. Додає, під час відтворення козацького судна перш за все хотіли зберегти автентичність човна. Це попри те, що працювали сучасними інструментами, аби продемонструвати молоді реальний побут 16 століття. Це історія наша.
нашого народу, бо тут степи, попробуй тут втриматися, як немає гугіри, все. А наші предки, казаки, тут сторіччями тримали цю територію і на човнах ходили в Туреччину, брали там всі міста, Крим часто і густо ходили, а потім на Польщу з поляками, ну, кругом були вороги, нападали, тримали оборону. Ну, це все мене надихає. Як каже Василь, у ті часи під час морських експедицій захопити козаків було майже неможливо. Вони майстерно ходили поблизу берегів. До того ж, коли вони сходили на сушу, спіймати їх було дуже важко. Козаки вміло ховали свою здобич і дуже швидко затоплювали човни, щоб потім витягти їх з води та розгулювати морем. Цей експеримент чекає на щойно збудоване судно. Чи витримає він його, дізнаємося вже навесні. Юлія Черкаська, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в нас поки що все. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся і до зустрічі вже у наступному ефірі.